Всім привіт, вітаю вас на каналі Валік 1307. І сьогодні ми разом з вами будемо продовжувати проходження Final Fantasy 1. Мені вже сьогодні вдалося записати проходження про Yoku's Island Express. От я його вчора не закинув. І ще вдалося записати перше відео з гри Suberia 3. Я колись цю гру вже проходив. Ну як проходив, почав проходити, але не мав часу і змоги її завершити. А грав я тоді ПК-версію. Ось, і надію, що цього разу мені вдасться якби пройти всю гру і записати відео проходження. Так. А прямо зараз Final Fantasy 1. Все, продовжуємо. Йдемо далі. Тільки перед тим, як завантажити продовження, ще нагадаю, як завжди, підписуйтесь на канал. Ставте лайки або дизлайки. Коментуйте і не забувайте, якщо ще цього не зробили, помацати за дзвіночок, тому що так ви не пропустите мої наступні відео. Ось. Все, підписуйтесь і продовжуємо. Тепер завантажуємо продовження далі. Там закінчилось минулого разу на тому, що ми врятували принцесу. От, і король, як і обіцяв, збудував нам міст. І ми можемо через міст піти. Ну, не то, що можемо, він зразу нас попросив. От я вам міст, каже, збудував. А тепер, будь ласка, підіть, значить, там є якийсь такий камінь світла. І ви зможете свої камені зарядити від нього. Ну, щось таке. От, але я перш ніж туди йти, до речі, треба глянути, який там рівень, давайте глянемо разом. Значить, восьмий, о, всіх восьмий. Давайте хоча б до 10-го качанем і тоді підемо. І заодно я хочу піти, значить, там, де ми перемогли цього викрадача принцеси. Хочу дещо подивитися, тому що там був якийсь круглий такий камінець чи що то таке. Коло тих летючих миш. Коло летючих мишей. О, ти треба подивитися, що таке. Я тоді не мав змоги, зараз вернувся назад. Щоб полікуватися і всяке таке. І відновити магію. Так, йдемо, коротше, туди. Там більше, там досвіду очки більше дають. Ой, ще не більше, нічого. Але ми тут там. Так, замок. Ну то не замок, то якось там по-іншому називається. О, все, от сюди ми йдемо. Мені цікаво, що з тими мишами не можна битися. От підходиш і з ними тільки говорити. Чого вони на те не нападають? Так дивно. А оцей камінець. Давайте до нього підійдемо. Він так поблизкує. Чорний кристал. Тобто поки що з тим кристалом нічого не відбувається. Блін, тут в цьому замку така класна музика. Мені дуже подобається. До речі, я не знаю, чи я нажимав паузу, треба нажати паузу. Як завжди. Щоб потім вирізати шум. Давай нажимаю паузу. А, не допомагає. Чекай, як то я робив тоді? Щоб музики не було. Все призову. Що між боями. Ну добре, зрештою.
Я думаю, можна використати паузу між боями. Так, зомбаки. Може там зомбаки. О, кожу на вирівень. Це круто. Принаймні прокачався. Видно, сюди треба буде йти по історії. Нічого ж не відбувається. Ну, не відбувається, значить якось іншим разом. Видно, якщо буде по сюжету сюди треба йти, то тоді. Але ми все одно будемо тут прокачувати. А, до речі. Я же ж цих не знайшов ще цих, як вони. Щось вони так нагло перші напали. Я ще не знайшов ключики. Тут є дві кімнати, закриті ключики, не треба десь ключі вставити. Так, рубайте всіх. Тут мають досвід багато дати. Тому що багато ворогів. Ох, не так пішло трошки. Ох, ти мене лопить це тут. Не ходить, на чому. Синій мах. Це тут чорний мах. З жовтим капелюшком. Цьому площині саме слабіші удари. Так, коротше, магії. Частіше магію використовувати ним. Щоб воно прокачувалося. В наступному бою треба русську магію робити. Та магія дуже швидко закінчується, і в неї чомусь постійно не діє та магія. Ну, можна захист робити, ще щось там. Покращення ударів якихось там. Чекай, де ж та кімната? Я ж точно не те, що було. Так, магія. Захист. От вам дано. Проте в нього саме менше життя, але мене. Ух ти, блін, і він промазав, нічого, не прожно. Хоть комусь сон, да, видно, в нас зомбі не діє. Нічого, зарне. А, о, отут. І теж, де взяти ключики звідси, теж не зрозуміло. З ким потренувати? Ну, непонятно. О, велетенського хорбата добуємо. Так. А, ну, засне хорбат. А, не встигаємо там. Я не знаю, що їй прокачати, щоб вона смішно вони руки піднімають. Особливо білий мах. І то є чувак з синім волоссям. Гланц. Всім відомий жест смахує. Середнього пальця. Їхнє піднімання руки. Ого. Сильно. Балін, щоб нас ще зарнило на чого. Ну, зато для прокачки, тому власне. Ух ти, її отруїли, блін. Це зараз буквально. Так, ти до цього, а ти до цього.
Так. Ти пробуй всіх з цього, так. Хоч на комусь би мало спрацювати. Так, ті сплять, оце двох треба випити. Так, оце хвилина парка чорного. Оце, ну, тоже, то він зелений, він може теж отруюючи діяти. Так. Ось треба зцілити. Телефон. Ти не знаєш, що крутіше в спалах чиїсько. Ага, то близько. Ну давай попробуємо. Салтівка. Треба магію приміняти, щоб вона прокачувалася. Просто... О, 90, все круто. У них уже всі 9 рівень. Це круто, але... Так, що у нас там з життям робиться? Дивно, в руку теж 9 рівень, але в нього все одно найменше життя, 97. Чому так? Чому у нього таке маленьке життя, не пам'ятаю? Десь тут ще одна. О, як сюди? Як? Здається, це ключики. Десь це ключі. Тут просто прикольніше прокачуватись. Елки, ну як там? Де ключі? О, паучки також не бувають. Так, ти до цього, ти до цього. Ти пробуй все-таки. Маєш що якогось вийти? А може в неї недостатньо магії, типу якось там рівень магії недостатньо. Чим частіше використовувати магію, тим частіше вона спрацьовуватиме. Я так думаю. Так, де ж взяти, де ж взяти? Що це вихідна дверь, так? О, це заробітки, це саме дикі лева. Руку треба закидати. Ух ти. На двох тільки промах. Та ти не того б'єш, чувак. Оце треба. Він якби без цього, як то. Без цього. Так, що він не заснув. О, все, тут уже нема. Треба що? Ой, треба було диск убрати. Блін, я вже сон брав. Що це? Ох ти, подружки. Так, тепер б'єм того самого, не сплячемо. Ой, блин, я ж не засік, коли я почав запис, то ж треба засіки. Ох, це 15-й зараз. О.
десь 20-25. Треба виключати так. Тут я вовремя всі. От, там з лівої сторони дві кімнати, я ось заходив там. А з правої сторони дві кімнати, там про якісь ключ взяти, не пам'ятаю. І так само стою кулею, поки що вона не береться, ну певно чекає свого сюжету. Тут аж дві скриньки. Ну, ще трошки походимо. Ще трошки, там уже скоро буде 70-й. І тоді йдемо на місто. Йдемо туди, куди нас посилали, скажімо так. В хорошому розумінні слова. Ух ты, блин, ща не сдох. Я думал, за одного удара зарубаю этой холки. Це треба рятувати. Бля. Так, ти викопало, напевно. Ти гланс блокує голову. Короче, там махай балансом. Ну, такий замок для прокачки непоганий. Трошки прокачаємося. Там в колі там слабенькі вороги, там десь 9 очок, 12 очок. А тут по 50, по 70. Зараз все рояти чуть-чуть.
сьогодні найбільше життя, тому... Там так все зробило. Так, ще капельку. І буде 10 рівень в одних. Пам-парам-парам-парам. На цей мені мозон зайшов так. Прикольно буде. О, ехо трава. Що це за трава така? Не понял. Навіть чого лікує. Якусь німоту. Так, значить цьому поки що не даємо. А кому давати тобі? Це не бляха муха со слабке до життя. Йому би якось прокачати, не знаю як. Мається на увазі максимальне життя прокачали. Так, бігаємо ще трошки. Ой, там треба було на одного і того ж поставити. Нічого не варикує, не так. Сорок сім. О, все, у них вже 10-й рівень. І ще лишилося гуанса і руку прокачали. Тільки мене це не теж було, навіть заходити того не було. Зомбі слабенькі, 12. Ой, я не встиг глянути, скільки вам там дали. Напевно, дуже мало, тому що... Це, якщо зараз вони сильні, то двоє від там. Якщо вороги будуть сильні, то ще десь три сутички, три боя. Ну все. Провести. І все, у них теж буде 10-й рівень. А, це слабенький. Ну, 9 за нього будуть. Максимум 12. Чуть-чуть не гора. Так, третій вверх, тут щось слабо не дивиться. Третій вверх, десь вверху буде сильніше. Вверху буде сильніше, вверху. Вороги інтуси. Чорний мах саме слабше діє. Він би якусь палку сильніше. І життя йому теж треба прокачатися сильніше.
тут тупик. Тих собак вважаю вогкі з одного удару сьогодні, крім чорного мага. Ще зовсім трошки вже був. 10-й рівень на всіх мах. Ой, це зовсім слабкий. Трошка. Що виглядають такими грізними скелетонами. Ну, вони навіть мало. А, знов. Чи вони просікли, що я тут прокачуюсь спеціально слабих почав давати, чи що? О, все. Парфсів нас мають. 10-й рівник, по 10-му рівнику всі мають, а ну. Є. Але я не поняв, в руку так і було 99 життя, чи все-таки прокачалось максимально. Я не зрозумів. Добре, йдемо далі. Можемо жити на місток. По дорозі, звичайно, будемо битися. Але треба буде зайти ще в замок поспати, всім відновити магію, всього. Купляти ще трави. Я вже відстрілю. Та блін, ще я перевірю чого. Вовк. Ті зелені вовки, то ще ті. Нічого не вхід. Ей, а чому далі от... Ой, я не то... Блін, але я то не спору. На автоматі зілля взяв, мав взяти від отрути рятування. Та, блін. Ну, буває таке, буває, вже пізно просто. Мозок вже спати хоче. Я зараз лежу трошки. Сховуємо 20-25 програм. Ой, чекай, зараз не попалюю, зараз терпи, чувак. Так. О, наверху. Ой. Так. Я все, нормальок. Нормальок. Пензлюю теперь по-другому. Так, подав... Оу, перед самим виходом. Два хробачка нам подарували. Ну.
Треба попробувати ті білому магу, я не знаю, правда, як це зробити, а купити іншу магію, не ту, що от, бо там ні на кого не діє, а іншу, бо там інша є. Там в кожному було по 4 сфери, чи як воно там. А поставити можна тільки 3. Я взяв, які порахував за потрібно. Одна з них щось ніяк не діє, магія. Вообще капец. В полі вообще не варто битися, такого не капец. Так, йдемо полікуємося. Ну, ще один дій, давайте. Хоча не варто, але я знав, що він буде просто. Стоять періодично. А, ну, 4-9. 4. Фігня. Так. Танцівниця яка. Яка би тільки танцювала і танцювала. Чекай, де ж та хатка друга? А, для білого мого треба взяти. Так. Значить, у мене оця штука є. Оця у мене штука є. А оце я не розумію, що таке. Ага, частіше по мені не будуть попадати. А я взяв оцю штуку, наносити урон. Ну блін, ну класна ж магія. Ні? Ця штука, вона може захищати як себе, так і когось. Шкода, що всі 4 не можна поставити. Так якось не прикольно. Блін. А скільки воно 50 коштує? Недорого коштує. А бачу, поставити нема куди. Блін, що ж я дав? Чого не зробили, щоб тільки 3 було? Поставив би всі 4, не парився би. Міг вибирати ту або ту, яке мені зручно. Поки що не буду, хай вчить, короче, хай вчить, пішла вона. А якщо ще взяти діо, можна купляти треба чим частіше, а ну чекай. А, так не вийде. Не пише, що може є. Чи що? Не виходить. Ті, що вже є, купити не можна. Ну. Тоді. Мечі всякі я теж вже вроді покуплю. Ну, зброю мається мою. Ну, ще раз передивлюсь на всякий випадок. Ну то, мечаки. Осух. Собі ж тут нічого немає. Може там за мостом нам щось дадуть нове. Так, трава, мені, трави, скоренько, трава. А тут що? Ага. Але ти городника. Так, значить. Що я пам'ятаю, що пам'ятаю. О, до речі, мені треба це купити з стопну палатку, а. Просто палатка ще й життя відновлює. Ну, в чому прикол, бо ефір відновлює тільки силу магії. А ця ж тут не цей силу магії. Хоча воно використовується тільки в дорозі, але. А ця повністю відновлює, а ця чуть-чуть відновлює. Ну. Купимо хоча б одну.
Хоча б одну таку, по-моєму. Добре, панацея. Я не знаю, чи мені купити по одній штуці цього всього. А, хоча ехотравма в мене є. Каплі подаю. У мене поки що це протиотрута йде дуже сильно. Тому купу мені більше. Ну, 6. Добре, хоча 6. Добре, що ж, Фенікса то. Тут для воскресіння. У нас, до речі, ні одного нема. Можна всякий випадок взяти. Забудем. Очка, да. Палатку я куплю, намет я куплю, чи ні? Добре, куплю оці два. Це купимо. А, це не ясно. Ну, думаю, що достатньо. Про всякий випадок, що це куплю. Ще одне. Я зараз всі гроші потратив. А потім виясниться, що там за мостом є крутіший магазин. Можна було б крутішу зброю купити. От буде не круто. Ну нічого, піду там, знову вернусь, піду в замок, прокачаюсь, назбираю грошики. Так, поспадки. Їм поспадки, потім і мені поспадки. Так. Поспали. Все, що можна, відновили. Тепер запишемося. Хоча воно там, типу, як автозбереження було, ну, на всякий випадок. Все. Ну, тут 8-й рівень, тут вже 10-й у всіх. Ну що ж, відправляємося через міст. Так. Що? А, історія включилась. То що таке? Чайки якісь, пташки. А, це вони пишуть, ти так почалась їхня пригода. Велика місія покладена на їх судьби. Ну, 4 воїнів світла. Вони не розуміли справжнього, ну, їхнього призначення. Справжнього призначення кристалів, які тримали в своїх руках. Кристалів, які колись випромінювали дуже, як то, гарне сяйво, осліпляючи. Настав час відправити з дорогу. Настав час розвіяти тьму і повернути світло. Світло в світ. Така от тавтологія вийшла. Ну, оці букви як пішли, оце все, я спочатку перелякався, думаю, що все? Я що, пройшов вже гру? Бо якось так силует і пташки полетіли, і щось ніхто... Я думав, може якийсь між ними там діалог почнеться, між от тими силуетами, а нічого не починається. Ну що за фігня? А то таке от, така історія. Так, знову збережемо. Тут герої. Йдемо. Так, очка. А ну, такі ж вороги чисельніші. За цих мені дадуть, напевно, 9, а може 4.
супер. Слабенький. Добре, можна сюди, можна туди. Чекай, а мені куди? О, мені... Стоп, мені треба... Аж туди кудись. А це що таке взагалі? Там жовтеньким на карті підсвічено. А у нас взагалі написано десь статус? Фігурація. Не поняв. Десь про місію у нас написано. Нам казали, підіть кудись там. Типа на север, каже, підіть і зарядіть свої камні світлом, типа. Блін, а йти куди вже? Куди я не покажу, чекай, карта виключилася вже. Ага, от карта. Але я якось карту включав ще більшу. Прям дуже велику. Але я не пригадую. А, от. Значить, ми тут, а нам треба от сюди, на там. Світіліще хаоса, нам туди треба. А ми отут. А то замок Кремля. А що оце таке? Тут ще є підсвічення там, от, коло нас близько, там от, з правої сторони. Чекай, на яку я кнопку нажму? На квадрат. З цієї сторони до сторони. А, це якийсь пісок просто. Хробак десь теж мало бути. Давай, ну теж мало. Добре, тут пісок, значить нам треба. Щоб не чекати, кудись теж не туди, але цікаво подивитися, що тут. Ух ти ж. Скільки вас навіло. Ну, за це трошки більше. Чорний маг став сильніше виходить. Принаймні у цих легеньких. 22, ну. Що тут наверху? Цікаво. Печера якась, ух ти. Цікаво, нам можна сюди йти, чи нас там замодохають? Та напевно ще не по сюжету. Блін. А ну я запишусь, все-таки зайду, хоч подивлюся. Якщо щось тут звідси потім. Скільки? 10 чи що? 15. 25, ну. Після 25 треба вже накати. А ну. Ух ти. Ух ти. Мітла сама підлітає. Крутізна. Воно з нею битись чи ні? Так, вона така, а вона далі не пускає. В печері. Ох ти. Куди ж ти на логово попав? Подищай. Тож якийсь мах чи що? З червоним капелем. Ось око болить. Ой, а у нас щось є вроді, у нас якісь каплі є. А може і нема. Ні, я вроді про око не купляв. Хочу чувака око болить. А, йому треба хрустальне око принести. Хто міг його вкрасти?
Ух ты, тут скільки скриньок. Опроти отрута. Травичка. Що травичка? Яка в цих штучках що є? Нема. В шкафчиках теж нічого немає. Ну, ми його грабанули, а тепер поможемо йому. Ой, а він нічого не робить, а чо? Чекай, йому треба око. А може, може той чорний камінь в тому замку замість ока йому підійде, той круглий такий. Хто ж ти такий? Та погорі зі мною, ні? Погорі, бо зараз вже треба записуватися. Ліжечко. Живе, короче, в якихось загорах, в печері. Прийшов, пограбував когось. Він щось там сказав про якесь око і все. Видно, то ще зарано, напевно. То ще, напевно, зарано і тут не включається. Ну, ні, то ні, як то кажуть. Не хоче, хоч, ми могли тобі допомогти. Добре, я там. Ух ти, такого ще не було, блін. Огр. Фіолетовий огр. А огр, вообще то як Шрек. Шрек теж огр. Він зелений. А тут такий огр. Ого, то треба було пару раз бити. Нічого собі, що сам ніхто не здохли. Що то таке ще? Ну, напевно, хоча б прокачатись буде. Тут очків багато, напевно, було. Нічого собі, ще не здох. Ой, ёлки, а я на того пунгеру, чекай, я знаю його. Знаю його. Давайте всі його бити, короче. Нормально. 80. Нормально. Добре, принесли до нашого місця призначення, тільки... Ой, я сюди, напевно, не обійду. Чекаю, як я туди попаду, чи... Я не помню, як мені туди попасти. Сюди я теж, напевно, не пройду. Блін. Як туди обійти взагалі? Якби тут якийсь був кораблик, ми б попливли, а інакше не... Елки-палки. Тобто міст є? Міст є, але як туди потрапити з тої сторони, я не пам'ятаю. Що? Ми ж по мостику пройдемо. От міст, по якому ми прийшли. Ой, та то ми ж там були. Ай, кажись, ми там були. Чекай. Ще раз треба на карту зайти, думаю, ще раз. Тут ми були. Замок Корнелія, Корнелія. А, то я не туди йду. Блін, я не туди пішов.
пещера. Я щось вже нічого не поняв. В пещері ми тільки що були. Її на карті не було, поки ми туди не зайшли. То куди нам йти взагалі? Треба опять до короля піти спитати себе. Я не розумію, де? Куди йти? Ну, дивись, тут 13 скринь написано. А ми знайшли тільки 3. Де там було 13 скринь? Не помню, як їх всіх знайти. Тут 3 скрині, а ми їх всіх 3 знайшли. Тут не одну скринь. В замку 6 скринь? Як то ми їх так не знайшли? Треба, коротше, в замок піти ще раз. Іду я в замок, ще раз розпитаю, куди тут злювати, бо я щось заблукав трошки. Ну. Так. Йдемо в замок, коротше, і кажемо, король, не замахуй. Каже, куди йти, блін, і де всі твої скрині, каже. Так. Ой. Ну тут скрині теж нема. Що за... Де вони тут знайшли? Скільки там написано на скрин? А там же король. А де скрині? Де скрині, мать вашу? Де ви поховали всі скрині? Туда не попав. Добре, в короля все одно треба все розпитати. Блін, де ваші скрині? Скрині, де ваші скрині? Ну, давайте. Так. Та блін. Так, ще раз. Так, я. Ну, от чого він це ще говорить, а? Та танцівниця говорить тільки про танцювати, вона ніфіга більш не говорить. Може сказати, що танцювальниця. Дуже дивно. Блін, та я хотів спитатись, куди йти, блін. Я забув. Що мені самому передивитися відео? Передивити, що? Я не пам'ятаю, куди йти. Вони казали десь уверху на север, але я туди пішов, там ніфіга нема. Якась печера, якийсь мах сидить і ніфіга не хоче. Що це таке вже? Чекай, як нам з тої сторони обійти? Капець. Так. Та йоми. А тут я був? Тут я був, воно тут теж. Тут я був. Так.
Чекай, на другий бік як попасти, я не знаю. А, з цієї сторони. Попердить. Може це і підкажу. Іде той король Альфі. Ми прийшли, давайте нам ключ. Ой. О-о, треба вже, напевно, записуватись. Я так і не поняв. Зараз вже скоро відео виробиться. Хоча то таке воно. Як виробиться воно знову почне записувати. А чекаю, тут я був. А тут не пускаю, теж ключом закрито. І тут ключом закрито. Що ж таке, що ж таке? Куди ж то йти і що робити? Ой. Не туди, я що зайшов. Ще раз до тої кулі, останній раз. Пересвідчитись, що та куля то не око для того пещерника. Так. Не то стоподоване воно, але... Перемінити треба. Ну, а тут 24, давай. Що ж таке? Закопніть хтось ту штуку, або що, блін. Очка, а я не можу там ззаді ним щось стоїть, за нього щось стоїть, почитати би там якось, а як туди попасти? Як туди попасти? Тут летючі миші мене не пускають нікуди. Походу ніде немає, правильно? Ой. А як мені обійти з тої сторони? Там, походу, ніяк не обійдеш. Ну, що, я попробував. Значить, то не там. Аж куди тоді йти? Ну, єдине, що я... Ну, через місто, правильно? Через місто. О, скелеторчики вже сюди витягли. Порожня печера. Через міст стопудово. Значить, перейдемо через міст і будемо шукати десь там. Ой. Так, перейдемо. І тут не можна перейти, і тут не можна перейти. Я чогось думав, що я спитаюсь в короля або в когось. Він скаже, та йдіть туди, туди, і туди, туди. На північ, наприклад, сіра північ. А він взяв гад і нічого не каже. Куда? Куда мы вышли, да? Так. Если так, что мы...
Зайдем в песок. Мамочка, попробуем магию. Врача, экшн. Все-таки выпростить эту штуку. Ого, та хреня 40 забрала. Ой, треба вже зараз записувати, то вже якраз пройшло година, тільки що запис зупинився, ну типу, він автоматично починається новий. Консоль попередила, що вже записалося. Ще капельку туди в бік підемо і вже зберігаю. Так, що я тут? А, вирікло такогось. Кого я там хотів вирікти цього? Добре, йдемо, коротше, мандрувати, бо я інакше не знаю. Так, очки висуть на це круто. Я не знаю, куди я повезу ще. Там, боку. Тоже тупик. Тоже тупик. Замотухали. Тут нифига нема. Куда ж йти? Ооо, які спасальні чули. Прикольно. Я не впевнений, що туди, куди нам треба. Ой, аж два огра. Ой-ой-ой. Це трошки важко буде. Але саме придеться всім одного бити. Ой-ой-ой. Атака. Та блін, тільки відновив. Опять, по самому слабшому. От герой, блін. По самому слабшому, короче. Як не соромно, такий бігай. Та візьми собі рівного засолення. Ух ти, багато очок. Так, ми кудись прийшли.
Якесь поселення, там ще купа чогось є попереду. О, давай. Ой, блін. Треба зупинитись там, а потім... потім піти далі, подивитися, що там всередині. З людьми поговорити, може хтось розкаже, може не туди. Ух ти. Новий рівник. Це добре, це добре. Краєм ока гляну, тут нічого нема. Пензлін до поселення. Перепортове місто таке. Там полазимо, пару секунд записуємося, вже все на цьому. Все піксельне. Ой, ти хто ще? Поможіть, будь ласка, допоможіть. Ну, ми, от дивись, ми прийшли, ми з ним говоримо, він, будь ласка, допоможіть. І ніхрена не каже. Та скажи, що з тобою сталося, блин, може поможемо, дійсно, він, чувак. От дає, чуваки, ну. Поможіть, каже, нічого не робить. Ой, я ще не хотів виходити. Сорі. Добре, він каже, поможіть, но нічого не розказує нам. А це що? Прокляті пірати забирають в нас все, що хочуть. Як ніби вони тут господарі. Ага, короче, нам треба піратів надухати зараз. А, вон ті пірати, з ними, напевно, зараз треба битися, так? А тут купа всяких хатиночок. Ой, тут можна зброю купити, дивись, його важкі якісь. Зараз ми поб'ємо тих піратів. А сюди, о. Ми трошки прокачаємося. Так, а ну дайте нам щось. Щось кльове. А, ні, в неї вже то є. О, крутіша штука для нього. Це круто, це круто. Купляємо по-любому. А, тільки зразу би йому причепити ту штуку. О, дивись, атака стане більшою, точність стане більшою. Ну, давай, це. Оп. Чекай, а раніше що було? Рапіра, а рапіру продаємо. Продач. Рапіру. Чик. Все. Так, значить, рапіра у нас є. Молоток у нас є. Та що ж таке? Йо-моё, чого я всю зброю перед тим не глянув, твою мать. Я купив ту штуку, а сокира ще більше дає, ну йо. А ця штука йому, бач? Добре. Давай цю штуку купимо йому. А собі, значить, скімітер, напевно, скіпітер мало бути, чи що? Скімітер якийсь, а взагалі там меч. А бойова сокира. Тому, чуваку. А для тих двох нічого нема. Так, ще раз дам. Так, о, чекай, тут... Блін, так не круто. То не вартує, там тільки на одним, а точність пропадає. От, блін. Ех. Придеться ту бойову сокиру продавати. Щось я тут лажанувся трошки з того сокіри.
там, коли її купляєш, не показували щось. Ну, типа. Не показували, що воно точність трошки зіб'є. Там буде 23, там буде 23. Блін, брату точно, ні? О, я ж, в принципі, можу не продавати, я можу примінити йому, а якщо щось, по-моєму, поміняти на, от на свій оцей, на палаш, так, палаш. Якщо я захочу. Добре. От, а йому треба оцю штуку. А в нього що було рапіра? Рапіру теж продавати треба. Все, продаємо рапіру. От, все, ми продали рапіру. А от ту штуку ми поки що не будемо продавати, де вона там з'явилася. Оцю штуку. Тому що хто його знає. Ми подивимося, як воно. Подивимося. Воно коштує однаково, що то, що тут. Трошки цим побіємося, якщо нормально буде, тоді я цю штуку продам, а якщо не зовсім нормально, то треба пробувати ту штуку побити і сокирою. Мечом і сокирою, що краще буде. Добре. Так, принаймні цих ми прокачали. Тепер ще би магію прокачати трошки. Вон чорного мага можна прокачати. Ух ти, прям чорний маг продає. Блін, а що ж вибрати? У нього ні одного з цих нема. Ух ти, оце класно для всіх ворогів. У мене поки що засиплялка, а тут можна таку штуку включити. Це теж прикольно. Теж прикольно, блін. Блін, це би хотілося, Що ж робити? Добре, давай замість сну дамо. Але сон прикольний, що коли вони сплять, вони взагалі не атакують. А тут тільки замедляє. Що ж краще, сон чи оця штука? Це дійсно прикольно, але тільки одному союзнику. Когось зробити дуже сильним. Оцих двох чоловіків зробити дуже сильними. А давай купимо. О, чекай, а чого в нього ні одного нема? О, то в кожному магазинчику можна нових ще три вибирати. Прикольно. Ну тоді беремо по-любому, беремо цю штуку. Беремо. Я оце не розумію, що ця штука робить з ними. Вона вбиває чи не вбиває? Оце вбиває, це людяна штука, це треба напевно. Десь вогнем, а десь льодом. І, блін, я для неї не куплю 5, його прокачу, а на неї не вистачить, блін. Хоча я, може, потім прокачаюсь, ще зайду. Ми як поб'ємо цих піратів, то нам дадуть ще грошиків, і ми ще купимо щось. Я думаю, так. Це в мене вже є, і оце в мене вже є. Це я не знаю, що за хрін. Наскільки воно потужне, теж не знаю. Поки не візьмеш, поки не знаєш. Блін, що ж робити? Давай оце попробуємо, не знаю. Ой, все одно все 119 лишилося. Що лучше можна купити?
Десь нічого. Чи ще щось дофіга? Ой, туди я вже ходив. Чекай. Воно зразу зберігає, я от не розумію. Тут просто... А, от і білий мах тут є. Подивимося, що для білого... Чи вистачить хоч щось для білого маху? Напевно, вистачить. Не вистачить. Розганяє тьму. Німота. Ух ти, як виходить, всім отрядом урон отмовлений. Це прикольно було мати. Оцю штуку береш і весь отряд захищений від блискавки. Ну оце саме таке. Треба чуть-чуть зробити грошиків. Так, що тут ще є? О, будиночки, чого я не захожу? Може там щось грабанити можу? А, це тут теж запис, напевно. Це церква. Тут не грабанеш. Хоча в цьому, в церкві вроді теж можна було ящики відкривати. Як вони там, Dragon Quest 8, по-моєму. Так, що тут ще? А це що? Чи то якраз є церква? Я щось вже запутався трошки. А, та церква, точно. Тут більше з цієї сторони нічого нема, добре. Решта все з тої сторони, а там... Pirates. Якщо ми їх не будемо чіпати, ми також пройдемо сюди. О, тут зіллячко, а тут що? Щити є якісь, блін, в мене вже грошей нема. Якісь щити хороші. О, може вистачить. Цього вже є. Ця штука, але не вистачить грошей. 150 штука плюс 2, а ця штука... Ого! Тобто ця тільки плюс 2 захисту, а ця плюс 24 захисту. О, це всім підніме, оце я зараз всім куплю, напевно. Ні, не вистачить всім, блін. Не вистачить всім, нічого. Куплю трьом, принаймні. Раз, два. Ой, я навіть третього не зможу купити, ну ладно. Значить треба... Так, а як тут? Хто у них самий слабший? Чекай, вже забув. Це люди самий слабший. В цього защита 4, в цього 16, блін. Оцим двом треба надягати. Хоч чуть-чуть збільшити захист. Так, давай надінемо. Раз. І два. Хоч чуть-чуть захист збільшився. Хоча б мало, але... То по-доброму треба... Ой. По-доброму треба цю штуку купити. О, хоча, ну да, оцю, не хоча б цю, а іменно оцю треба. Тож назбираємо за грошики. Все, більше я не маю за що купляти. Тут я, напевно, записатися не можу. Блін, а бажано записатися, ще треба вийти записатися. І тоді ще раз зайти і гнати тих піратів. Блін, я взагалі мав вже записуватися, трошки затягується відео. Але, як можна посеред такої історії взяти і виключити? Так, записуємося. Хоча, по ідеї, я міг записатися і тоді. А вже з тими битися завтра, ну, блін. Ну як так, ну цікаво вже ж подивитися, поб'ємо ми хоча чи ні. Наскільки ми прокачені. Все, це останнє. Б'юся з ними. Заробляю гроші на магію, на броню. І все. Все ж треба купляю тоді. Так.
кишка у вас не, не тонка, щоб кидати виклик великому пірату Біке. О, дивіться. Ого, скільки їх там, 9 пірат. Так, що не того, того. А ви двоє оцього пірату. Ой, я ж мав там нову магію, треба ж попробувати зараз. А, вони досить дохлі, якщо чесно. Просто їх багато, але... Але вони дохлічки. Так, магія, що в тебе, що в тебе? Ладно, ти бийся. А в тебе... О-о-о-о-о, давай подивимося. Комусь потужність треба дати, подивитися, як він буде лупитися. Ой, я знаю навіть кому, тому що... Всіх прогу... О, давай його так зробимо. А що тут мороби взагалі, не розумію. Ну, життя тратить, чи що? Нічого їм не сталося, вони там... Що там магія робить? Собі давати потужності. Класно. Ой. Ну давай. Ай, не вийде. Не вийде. Не вийде, тому що зараз вони його поб'ють, вони не дадуть йому попробувати далі. Тепер з ним розбиратися. Ой, дуже вибачаюсь. Більше й слова вам не скажу. Клянусь, каже. Візьміть мікро. О, в нас буде корабль, ми зможемо колись плисти. Ви ж пробачите старого пірата? Ви отримали корабль. Є, от тепер можна записуватися. Ні, ще і тоді вже виключати. От тепер воно круто. Клас. Буду жити по-другому. Стану депутатом. Буду чесно всіх грабувати. Ой. На. Каже, ви ж мені вірите? Ні, не віримо. Ми вже навчені. Бити його, хлопці, бо він бреше. Бреше по-любому. Ну добре, нам дали корабль. А цей що чувак сказав? Чекай, а гроші якісь заробив? 300, блін, 370. Зразу про тракториста згадалося. Ну добре. Майже 400, але то мало. А що я можу купити? А, я можу ту броню купити тому чуваку. Ладно, хоча б броню не купити. Десь скупачу їх. Може хтось мене віддячить трохи. Що вони не про ельфів зараз раділи? Я що, маю їх поцілунком розбудити, щоб вони прокинулися, чи що? Ну, я радий, що... Радий був вам допомогти, хлопці. Тепер дайте мені всі свої гроші. Блін, ще й досі не вистачає. Йошкін, таки треба вийти трошки побитися. Ну що ти будеш робити, а?
До речі, в них тут переночувати нема де. Чи є? Чи все-таки є? Ні, тут нам нічого не треба. Мені треба броню, їхню броню. Так, тут пайрет. І все, і нічого. А, вон там поспати можна. Зараз ми принаймні відновимо магію там. І тоді треба трошки побити навколо. Блін, це вже наступного разу я буду напевно. Треба запам'ятати просто, що в нас є корабль, а то ж я, коли буду наступний раз грати, після, я можу забути просто, що в нас є вже кораблик. О, а скільки грошей взяли, я не пам'ятаю. Є. Так. Все дуже добре, але треба трошки грошей десь наколядувати. Чувак, ти щось не скажеш, ні? Вони мені так говорять, що типу, я що, маю на кораблі сідав, ніх король такого взагалі не говорив, блін. Що за м'яшка які? О, дійсно вон кораблик, ти дивись, слухай. Так як і що я попливу, я не прокачаюсь. Ні, мені треба перше прокачатися. Я вже маю записувати. Трошечки. Трошки прокачаємося. Не запишусь, а вже плести до мене. Не знаю, наступного разу. Так, скільки нам дали? Скільки ви нам дали? Ще мало, треба 600. 600 копійок, чи там, не знаю, гривень. 600 баксів. Баксів 600 нам дайте. Якби дали того велетня. Хтось покажемося, це круто. Дайте нам тих великнів. Ми їх поб'ємо, але за купу грошей заведу. О, все, є аж два, клас. Все, лупом. Першого була. Ой, треба було цього магом зробити, зараз я забув. Зараз включимо потужність у тому і тому. Це просто б'є, це просто б'є. А, отмішу. Поки що не треба. О, потужність включаю в цьому. Ну, зараз потужніше робитися. Ох, тут майже сотку забрав. Круто. А ну, скільки зараз грошей тут. О, вже хватає на броню. Але я хотів ще для неї там якісь штуки покупляти, тому ще чуточку, ще чуточку. Ще трошки не варто все. Ой, я забуваю, треба ж йому потужність включати там. Я ще забуваю щось. А, на цих вже так повинен. А, собака втік. От вовк. От вовк втік з собака. Так. Ого. Я вже якийсь легендарний воїн. Херня собі. Так. Ух ти, чупакабра, блін. Я ж такої хрені не даю. А, так, ти його б'єш, ти його б'єш, ти його б'єш. А ти включай потужність в цьому чого цього разу. Та блін.
потім ще й дрони теж. Так, ти об'єш. Ти об'єш. Об'єш. І це не включає. Та що за? Ну, щось слабо. Добре, скільки зараз маємо? Майже 1000. Ще трошечки. Трошечки. Там поспимо, відновимося, все купляємо, запишемося і все. І тоді вже будемо плести кудись на наступного типу відео. Я цього. О, я навіть не побачив, що в руку вже 101. Збільшилось життя, це круто. А він збільшився життя. Потім пропустимо. Полікуємо його. Рей саме сильніше час прокачується, типу. Трохи прислав до життя. І Арай теж. Так. Щоб я тільки не заблокав, де я. О, теж якийсь порт. Сюди можна теж приплести, напевно. Це що цікаво. Так, тепер давай таку будемо. Значить. Прокачуємо силу 7. Купити то ж треба. Блін, і записуватися. Може, пора, да? Добре, пора. Так, лупіть його. Не пристає, що не до вас пристає? Що тут має бути таке? Так. Сюди можна йти. Йошкін кіт. Ой, треба в цього руку треба полікувати, не буде жопами. А зелені, напевно, ж вождь. Йошкін кіт. Ну тут, якщо ми їх зараз переможемо, нам дуже багато дадуть, але треба виграти якось. Так. Так. Ух ти ж, блін, Ланса. Один втік, короче. Один втік, Ланса треба лікувати, мамо. Ух ти ж, блін. Ладно, ти його б'єш. Блін, тобі теж треба битися. Так, ти лікується, чувака. А ти, ой, а він же все, да? Нормальок.
Нормально, бог. Все, сдох. А ну. 119. Круто. О, майже дві штуки вже назбирав. Десь як шустер наколідував, ну. Так, тепер треба полікувати на когось. Цього ще не можна лікувати, цього треба. Цього ще можна не чіпати. Ну, цього то... Ні, полікую. Хай, все, ну так. Так, тут все. Що у нас тут? О, тут же сюди можна приплести, якщо щось. Так, в них же магії нема, мені треба вертатися і поспати. Все. Собаки. Як то? От вони. Їх треба бити, бо... Що в тебе є? Якщо рано когось зцілювати. Захист можна поставити. Вони поставити. Чи сюди йшов, чи ні? А, сюди, все. Все, купляємо все, що треба, і звалюємо. Тут вже час записуємося. Так. Де ти мав купляти? Я вже забув. А, тут точно. От. Та, блін. Це вже є. В нього кольчугу треба продати. Оцю штуку ми накладемо. Оце. Так. О, і двоє рукавиць ще купимо. Так. А що я мав продати? Чекай. Кольчугу. Чекай, давай на перша. Перше снарядину. Ну, кольчугу продав. Да. Ой. Ага. В цього уклонення сильніше, але захист слабший.
не знаю, яке краще. «25 захист, а ухилянт, скільки має? 22 було, на 3% зменшилось. Та хай було. Ага, і рукавички ми маємо купити всі. Раз. Два. Щит. Чекай, йому можна ще й щит купити? Почекай. Що я мав продати кольчугу? Кольчугу. Чекай, а чо щит тільки йому, блін? Я не поняв. Ну. Попробуємо цьому дати щит. Опана. А йому той щит не підходить чомусь. Де вона? Ну я вже його слухаю, що там їх, а вони... В цього щита нема. В цього шолома немає щита. І в нього так само. Добре. Тепер йдемо її магію прокачаємо. Тоді поспимо і записуємося. Так, чувак, ти ще тут? Ти ж мав працювати. Ти. Біла магія. Ось вона. Блін, це попасти в двері, це щось. Неймовірно, з першого разу. Так. Що їй купити, значить? Так, подивимося, щоб нормально все було. Значить, розганяють йому, накладаю німоту на всіх ворогів. Ага, він блискавок. Угу. Тільки одного союзника. Нам би бажано таке, що всі. Оце би добре. То що для всіх. І... Тут теж пише, розганяє тьму. А кому? Всім? Одному? Непонятно. Все добре. Все, ми її прокачали, того чувака прокачали. Вроді все, що мали, тут прокачували. Вроді би. З мечів ми теж все покупали, вроді би. А ми зайдемо, перевіримо. Так, то не потрібно. А то вже є, ну все, значить тут все. Все, спадки і записуємося. І тоді теж спадки. Зараз шестимо поволакаємо. Іди до сьом. Фіолетово. Типа з лівої сторони. Каже, з загородка Мелмонда. Як і всюди, чувак. Ух ти. Він хоче, щоб ми туди пішли. Ми можемо поплисти на кораблику, то, в принципі.
Ану, Мелмонт. Ану, чи ми знайдемо його на карті, той Мелмонт. Ой. То треба вийти на карту, щоб побачити карту світу. Ну добре. Чекай, а там що? Змініть карти, це вже як? О. А, Мелмонт. Тут такого нема, пещера. О, кораблі. Нема. Коротше, нам треба знайти то місто буде. Це там. На западі, напевно. На заході. Добре, тепер спадки. Спадки і записуємося. Тут вроді. Чи то я ще... Ой, ні, то не спадки, чекай, то не там. То тут вроді. О. А ну, скільки вони беруть? 50 беруть? Чи 30 брали? Тут вже буде. Здирники такі. Добре, все, я все відновлю. Все дуже добре. Тепер іду, ой, запишусь і все. А потім будемо корабликом плисти кудись. Може, там, де цей дід казав. Хоча я сумніваюся. Нам же ж треба ці камні зарядити. Все, зберігаюся. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити коментарі, лайки або дизлайки. Хто ще не підписався, підписуємося на канал. От, помацайте, і хто ще не мацав, дзвіночок, щоб бачити всі мої відео, нові, які будуть з'являтися. От, всім добра ніч. Я теж, так як наші герої, якщо поспали, переяду спадки. Всім па-па і добра ніч.